тривають матчі відкритої волейбольної ліги Маріуполя. У черговому поєдинку у дивізіоні А зустрічаються команди «Гідра» з Запоріжжя та «Грізлі» з Маріуполя. Гра, яка відбувалася на майданчику зали спорткомплексу «Лічівець», проходила у запеклій боротьбі. Першу партію з перевагою у 2 очки виграли гості. Другу – з таким же розривом у рахунку – маріупольці. Надалі суперники виграли ще по одному сету. Отже, для виявлення переможця у цьому матчі командам довелося грати в рішальну 5-ту скорочену партію. Її з рахунком 16-14 виграла «Гідра», а з нею і весь матч з результатом 3-2. Тому що команда була немножечко старше, ніж ми, тому ми моложе, ми більш виносливі. Вони молодці, вони супер показали гру, вони дуже класно грали. Но мы были, не скажем, не сильнее, мы были выносливее. Команде «Гризли», конечно же, большое ура, спасибо за хорошую игру, они молодцы. Ну, невысокие, мы, скажем, даже не низкорослые, но прыгучие. Главное, что волейбол, это желание. Если есть желание, то ты будешь в команде «Гидра». Дебютант найсильнішого дивізіону А, запорізька команда «Гідра», здобула ще одну перемогу, вигравши з рахунком 3-0 у команди селища Мангуш. «Гідра» – це трьохглаве міфічне створіння. Ми вирішили так назватися, тому що я дивився фільм «Геракл». Я хочу поблагодарити просто наших спонсорів. Вони нам допомогли, вони нам помогли дать денег, они нам арендовали зал, купили мячи, они молодцы, спасибо им большое. Если б не они, мы б, наверное, сегодня не приехали. У дивізіоні Б, де грають 13 команд, 2 поспіль перемоги здобула команда з Бердянська – БДПУ «Простакава». Студенти виявилися сильнішими за «Азовсталь» 3-1, а ще одну маріупольську команду «Зоря» перемогли з рахунком 3-2. Дивізіон А, після перерыва вступив в ігровий ритм. Сьогодні одразу вже почалось з 5 партій, тобто понадобилось максимально зіграти. Запорожжя показало характер, хоча і Маріупольська «Грізлі» теж сопротивлялась до останнього. Всі хотіли побідити, тобто видно, що ребята соскучились. Ну, дай Бог, у нас карантин не буде таким частим і нам дозволить, щоб наш чемпіонат набрав обороти і всі команди вийшли в цю боротьбу турнірну, в кожному матчі показували свої найкращі качества. Наступний ігровий день за участі команд дивізіонів А та Б відбудеться у середині січня. Олександр Капустян, Анастасія Решетілова, Маріупольська служба новин.